У прямому ефірі інформаційна програма «Вчасно» у студії Андріана Кофель. Вітаю. Сьогодні ми розкажемо про таке. Медикаменти для пацієнтів з хворобою нирок закінчуються на Закарпатті. Міністерство охорони здоров'я звітує про 1645 та 685 одиниць залишків. Учасники мотопробігу «Єдності» 2018 відвідали Полтаву. Заїзд за єдність України почався з Ужгорода. Ужгородська регата відбудеться 29 липня. Учасники стартують біля підзамкового моста. На Закарпатті закінчуються медикаменти для пацієнтів з хворобою нирок. Ліків для перитонеального діалізу в області вистачить до 17 серпня. Про це сьогодні розказав обласний нефролог Василь Стрижак. Лікування одного пацієнта в рік коштує від 300 до 500 тисяч гривень. Витрати частково фінансують із держбюджету, частково – коштом обласної програми розвитку та вдосконалення нефрологічної служби. Цьогоріч Закарпаття не отримало необхідні препарати. На офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я станом на 1 липня вказано, наступні поставки до нашої області очікують наступного тижня. Відомство має 1645 та 685 одиниць залишків. На своєму сайті Міністерство охорони здоров'я оприлюднило залишки і каже, що в них там є величезні залишки. Так? То йшлося про залишки станом на початок липня. Якщо ми виходимо, враховуємо використання липня, то на серпень із тих залишків нам далеко не вистачає. І інформація, озвучена повторно головою адміністрації, абсолютно вивірена і абсолютно правдива. Ми так і не знаємо, все-таки, коли очікуємо поставки, бо лист наш так і залишився без відповіді. Для отримання відповіді на запитання, коли конкретно препарати для пацієнтів з хворобою нирок надійдуть на Закарпаття, ми надіслали запит до Міністерства охорони здоров'я. Результати повідомимо в наступних випусках інформаційної програми «Вчасно». Третій парад сижу трусів починається в Мукачеві. Він стартує о 19:30 біля пам'ятника щасливому сижу трусу Бартолону Товту. 12 учасників, гості з Будапешта, Талліну та Львова, долучаться до костюмованого параду. На свято вирушила і наша знімальна група. Докладніше розкажемо в наступних випусках інформаційної програми «Вчасно». Пенсії на Закарпатті мають виплатити в повному обсязі до кінця тижня. Про це сказала начальник головного управління Пенсійного фонду України в нашій області Анастасія Пантик. А за її словами, до відомства звертаються пенсіонери, котрі ще не одержали кошти за липень. Усе тому, що в другій половині місяця виникла затримка з виплатою у зв'язку з технічними причинами. В Україні стався касовий розрив в надходженні єдиного соціального внеску. До 25 липня поштові відділення профінансовані в повному обсязі, а до 22 липня кошти спрямували до банків. До сьогодні, 27 липня, буде завершено фінансування пенсії, повідомила Пентик. Учасники мотопробігу «Єдності» 2018 відвідали Полтаву. Нагадуємо, заїзд за єдність України почався з Ужгорода 23 липня. Далі колона байкерів побувала в Івано-Франківську, Львові, Тернополі, Хмельницькому, Вінниці, Житомирі та Києві. Як учасники заїхали на Соборний Майдан – в сюжеті наших полтавських колег. Учасники мотопробігу «Єдності» 2018 із майже годинним запізненням приїхали до Полтави. Колона із близько півсотні мотоциклів у супроводі поліції заїжджає на Соборний Майдан. Супроводжували колону полтавські мотолюбителі. Зустрічали ми їх в Решетіловці, зустрітили місце з поліцією, поїхали ось. Полтаву, далі будуть їхати на Дніпропетровськ, і ми їх будемо проводити з Полтави. Із кримсько-татарським стягом на мотоциклі байкер зі Львова Олег Дударєв. Хотів би просто нагадати громадянам України, що Україна єдина. І хотіли би наголосити на тому, що ми пам'ятаємо про Луганськ, про Донецьк, про Крим. Із собою, каже, взяв найнеобхідніше. Переодітися, сухе взуття, сухий одяг, тому що під дощем їдемо, різні ситуації бувають. Ну і цей обов'язково намет і спальник, тобто невідомо, де нас ніч не застане. У Києві приєднався до колони Дмитро Ткаченко. Прапор цей насправді з Ужгорода, його мені передали по естафеті.
Я планую з ним проїхати в Маріуполь, а потім повернутися в Запоріжжя. На цьому державному прапорі мотоциклісти з різних міст залишають написи. Зробили це і полтавські байкери. Привіт, острижись. Клубний підпис. Місто Полтава за єдину Україну. Мотопробіг. Залишать цей стяг у Запоріжжі. Флаг України. Прапор України буде підійматися з підписом усіх бажаючих мотоциклістів, представників влади, якщо вони захочуть. Із Полтави учасники мотопробігу єдності 2018 вирушили до Дніпра. Акцію планують завершити на острові Хортиця. Нагадаємо, мотопробіг єдності проводять вдруге. У Мукачеві 26 липня схвалили проекти бюджету громадських ініціатив. Нагадаємо, 15 червня закінчився етап загальноміського голосування. Два тижні містяни могли проголосувати за один великий та один малий проекти. Серед останніх перемогли такі ідеї, як встановлення вуличних тренажерів, автономної мобільної розумної зупинки, громадського транспорту на сонячних батареях, туристичної локації, мукачівські артефакти та зведення мультиспортивного майданчика. З-поміж великих проектів – сквер «Затишний», прості для розвитку особистості та відпочинково-оздоровчо-розважальний комплекс «Комфорт». Це дійсно останній етап щодо відбору цих проєктів. Після даного рішення розпорядники коштів займуться виготовленням проєктно-кошторисної документації з тим, щоб реалізація цих проєктів розпочалась і завершилася у 2019 році. Що стосується самих проєктів, то за них було подано більше тисячі голосів мешканців міста Мукачево, і було відібрані проекти по двом критеріям – це великі проекти і малі проекти. Для батьків дітей із діагнозом аутизм почався семінар в Ужгороді. О 15-й годині з закарпатцями спілкувалася психолог із Польщі Доброміла Смолак, котра працює в Кракові в Мальтійському центрі допомоги дітям з психофізичними порушеннями. Під час зустрічі обговорили встановлення контактів із дітьми через гру та стратегії подолання небажаної поведінки. У батьків була можливість отримати індивідуальну консультацію. Семінар тривав близько 3 годин на вулиці Швабській, 25А. Повне місячне затемнення спостерігатимуть Ужгородці сьогодні вночі. Спочатку відбудеться часткове затемнення, каже вчитель астрономії Віктор Ганус. Його можна буде побачити о 21 годині 24 хвилини, а за годину розпочнеться повне. В Ужгороді охоче спостерігатимуть за цим явищем з площі Театральної. Триватиме воно, повна фаза затемнення, рекордних 104 хвилини. Справа в тому, що в цьому випадку місяць проходитиме майже через центр земної тіні, тому затемнення відноситься до рекордних. Рекордні – це ті тривалість, яких понад 100 хвилин. Ужгородська регата відбудеться 29 липня. Сплав річкою Уж організують в обласному центрі в 9-те, в останню неділю липня. Перший такий захід, нагадуємо, провели в 2010 році. Учасники на саморобних конструкціях стартують біля підзамкового моста. Ми запрошуємо до участі абсолютно всіх, всіх бажаючих, хто має якийсь плавзасіб, який може проплисти ці 2 кілометри по центральній частині міста Ужгород, по річці. Це може бути і якийсь човен, або якась байдарка, плот, або може бути якась саморобна конструкція. Ми їх вітаємо і чекаємо, і хочемо, проводимо для них спеціальні номінації. Ми, як завжди, нагороджуємо переможців. У нас 4 є номінації. Це найшвидше судно, це найоригінальніше судно, це найшвидше серед саморобних і окрема номінація за найбільший екіпаж. Два саморобні плавзасоби до Ужгородської регати готує команда «Мультик». Участь вони будуть брати вперше у складі 4 членів екіпажу. За словами капітана Юрія Жидика, вони виглядатимуть як герої мультфільмів. Специфіка команди, те, як ми будемо виглядати, те, який в нас флаг, звідси й була взята назва. Трохи буде особливо, то що плавзасіб буде не тільки один, а у нас буде ще ззаді ще один плавзасіб. Тобто буде такий, як кажуть, мінімальний штрих, який ви вже побачите на самій регаті. Ми тягнемо цю, як кажуть, резину, щоб це було цікаво, щоб це було заінтересовані і багато глядачів, і багато приїжджих.
Крім мультика, до участі зареєструвалися інші учасники. Церемонія нагородження і музична вечірка у морському стилі відбудуться на фініші на набережній біля транспортного моста. Цим завершуємо. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе. На все добре.